Тож вітаю, мене звати Літвіненко Ганна, я студентка групи НИХ-196 і зараз швидко зробила другу лабораторну роботу і вже інша людина чекає, щоб приступити до своєї роботи, тому я просто показую, що ось відкрила як його, документ, все зробила, як тут було сказано, і кінечний код, підключила всі бібліотеки, виправила, до якої там ножки вона повинна підключатися, додавала логіку. Десь ось тут, в Кококсі, там бібліотеки, трошки важко регулюється, тому я не буду збільшувати там все. Ось, додавала код з бібліотеками, з ініціюванням. Потім натиснула build, вона збудувалась successful. І вімкнула потрібну камеру. Начебто працює. Все.